Моторошне вбивство на Одещині. 44-річний чоловік уночі зненацька увірвався до кімнати, де міцно спали двоє 13-річних дівчаток, його племінниця з подругою. Не хочеться навіть вірити, але покидьок почав щосили гамселити підлітків. Одній з жертв вдалося вирватися з лап душогуба, а інша залишилася в його смертельних обіймах. Нещасну дитину знайшли з перерізаним горлом. Другою жертвою стало маленьке щеня, а потім чоловік і собі перерізав вени. Але душогуба врятували. Подружка убіжала звати на допомогу, ніхто не прийшов. Вона добіжала аж до однокласниці домой, роздета, позвала бабушку однокласниці. А в столиці кривава розправа в лікарні. Серед ночі пацієнта забили на смерть просто в ліжку. Товкли милицями по голові. Тієї миті в палаті були аж шестеро чоловіків. І чомусь усі, хто до цього скаржився на поганий сон, не прокинулися під час жорстокої екзекуції. Тіло вбитого знайшли вже під ранок. Убивцю схопили майже одразу. Чоловік зізнався, побив до смерті свого сусіда по палаті, бо той заважав спати. То все произошло ночью. Вот, и в палате в это время никого из персонала не было. Все остальные очень крепко спали. Вот, поэтому даже после опроса поліції всі сказали, що практично нічого не слышали. А як вам таке? На Рівненщині викрали пенсіонера. В нього 10 зламаних ребер, поламаний ніс, а замість обличчя криваве місиво. Жертву били 4 години, примушуючи віддати гроші, квартиру та машину. І все через вм'ятину на автомобілі. В одному з викрадачів пенсіонер упізнав підприємця з ринку, в якого ще донедавна підпрацьовував. І згадав, як за кілька годин до нападу посварився з торгівцем. Ногою вдарив його бус. За те, що той не віддавав чесно зароблені 700 гривень. Прицепили мене наручниками, вон, висів я на наручнику. Там видно сліди від наручників. Рука була опухша, вже трохи відійшла. І обмотали всю голову скотчем. Мені очі, і таке добре, що носа не замотали, так би я задихнувся, взагалі тут загинув би. А в Одесі хтось оголосив війну закладам громадського харчування. 2 дні поспіль там злітають у повітря ресторани. Уламками посікло чоловіка, який проходив повз. І це справжнє диво, що обійшлося лише одним постраждалим. Чи пов'язані ці атаки, в поліції поки не кажуть. Але в обох закладах знайшли уламки вибухового пристрою. Сумнівів не лишилося, то був спланований підрив. Страхіття, яке годі уявити. Посеред білого дня у Запоріжжі збоченець гвалтує хлопчика просто у ліфті. Дитина, що пережила величезний стрес, усе-таки набралася сміливості і розповіла про все батькам. Налякані дорослі одразу повідомили про все поліцію. І, ймовірно, лише завдяки швидкій реакції правоохоронців педофіла вдалося знайти. Ще більший шок пережили, коли дізналися, хто цей нелюд. Збоченцю, уявіть, лише 19 років. Я заставив його розстегнути, сам розстегнув йому штани і потрогав. Ну, у мене був з собою нож. Та можна так сказати, що угрожав. На Черкащині справжній бойовик. Дільничний кинувся переслідувати грабіжника, а той, коли зрозумів, що тікати більше нікуди, раптово відкрив вогонь. Поліцейський не розгубився, почав відстрілюватися і поцілив зловмиснику просто в око. Я здійснив попереджений постріл вгору, після чого даний чоловік висунувся за дерево, знову направляючи зброю в наш бік. Після чого я негайно спрацював на випередження. А на Рівненщині чоловік підпалив власну дружину тільки за те, що не дала 30 гривень на горілку. Жінка дістала тяжких опіків, і лікарі повернули її буквально з того світу. А правоохоронці з ніг збилися, шукаючи жорстокого палія. Та його і слід запав. Аж раптом надходить просто таки приголомшлива звістка. Втікач подався у рідне село на Волинь, і там неочікувано помер. Він взяв зажигалку і пальто мені це підпалив. І воно якось так, якби не сусідка, то було б взагалі... Даже лицям тим було. Політ, який змусив здригнутися все місто. У Львові двоє підлітків викинули з 9-го поверху кошеня та ще й зняли мордування беззахисної тварини на відео і виклали жорстокий ролик в інтернет. Зараз котик тут буде. З 9-го поверху. Ха-ха-ха.
Це просто неймовірно, але бідолашній тварині вдалося вижити. Після падіння кошеня заховалося у підвалі. А от юних живодерів упіймали зоозахисники і змусили їх просити пробачення за свій звірячий вчинок. Мені дуже прикро і стидно за цей поступок. Я хочу в першу чергу перед всіма вибачитись.